не проспектами єдиними. На замовлення адміністрації центрального району на вулиці Адміральській, 29, завершилися ремонтні роботи внутрішньоквартальних проїздів. Скільки це коштує, чому саме цей двір та який наступний? Далі в сюжеті. Мешканці будинку на вулиці Адміральській, 29, неодноразово звертались до керівництва адміністрації центрального району з проханням відремонтувати внутрішньоквартальні проїзди. Такі роботи тут не проводили мало не з моменту будівництва багатоповерхівки. Стан був жахливий, побите, все розбите, потріскано, просідання і все таке. Виготовили проєкт, в цьому році отримали фінансування і, тобто, підтримав депутатський корпус цей об'єкт. І сьогодні вже ви бачите, що частина двору вже, в принципі, виконана. Я сподіваюся, що сьогодні вже і буде повністю вже все заасфальтовано. За словами Олександра Сінкевича, влада підтримує громадські ініціативи. Тож саме численні звернення мешканців будинку стали причиною ремонту. Багато років вже зверталися люди з цього двора до центрального району, до Миколаївської міської ради. Нарешті в минулому році було розроблено проєкт з улаштування асфальтного покриття внутрішньоквартального проїзду, і силами адміністрації центрального району було виконано роботи в цьому році. Це ще раз доводить про те, що якщо бути активним і досягати свого, то можна поступово привести до ладу свій двір. За проєктом вартість робіт складає близько 1 100 000 гривень. За ці кошти у дворі зробили не лише асфальтне покриття. Після завершення робіт технагляд перевірятиме якість виконання та дотримання стандартів. Крім самого, власне кажучи, асфальта, новий бортовий камінь, його тут на порядку по проєкту мали встановити 182 метра погонних. Площа покриття виходить 1100 метрів квадратних, знову ж таки, по проєкту. Ремонт міжквартальних проїздів, на думку міського голови, стане приводом для об'єднання жителів і спільних дій для озеленення та покращення вигляду внутрішнього двору. Ну, ми думаємо, що ще облагородимо цей маленький скверик, щоб і дітям було добре, і це історичне місце, крім всього. Це місце, де був дом Аркасов. Олександр Сінкевич також зазначив, що цього року було рівномірно розподілено кошти між усіма районами міста для оновлення міжквартальних проїздів та доріг приватного сектору. А голова адміністрації центрального району Олександр Береза розповів про майбутні плани з ремонту інших внутрішньоквартальних проїздів центрального району. Далі є об'єкти, що ще є об'єкти, які ще доторговуються, так скажемо, через процедуру закупівель. Скоріше за все, у нас далі буде ремонтуватися ділянка на вулиці першої екіпажної. Я думаю, що туди ми будемо рухатися. Ну і далі, якби, відповідно до нашого об'єму фінансування. Марія Дмитришина, Олег Хусаїнов для МСН.